Всім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. Позаду мене зараз ще тільки-тільки трішечки декілька автомобілів, а насправді по ліву руку, чи по праву, хто як, з якої сторони, ми бачимо інформацію про автомобілі, ціни. Сьогодні ми будемо розмовляти саме про авто. Хто вперше зайшов на наш канал, потрібно підписатися, активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Тому що їм це зручніше, ми розпочинаємо. Що можна сказати, друзі, попадаючи на ринок, ви завжди будете мати можливість оглядати велику кількість автомобілів і обирати з великої кількості. Але завжди перевірка має бути по історії Car Vertical. Обов'язково ви обираєте найкращий автомобіль, який вам найбільш сподобався. Далі, звичайно, ви забиваєте ВІН-код в Car Vertical. Я внизу під цим відео прикріплю посилання. За цим посиланням можна перейти і отримати 100 гривень знижки. Тобто, якщо перевірка 500 гривень, по знижці буде 400. Перевіряйте обов'язково, тому що є дуже часто сумна історія, щоб потім у вас не було якихось сюрпризів після того, як ви вже купите автомобіль. Тому таке треба робити завчасно. Ну що, ми поїхали, давайте розпочинаємо. Беремо, я думаю, з цього ряду і підемо, як кажуть, по ліву руку. Шкода Фабія, 12 рік, 5900. 1,2 дизель, ні, бензин, перепрошую, бензин, механіка. На зимових шинах автомобіль, а в нас вже ще трішечки і вже буде осінь, тому, в принципі, автомобіль на всьому готовому. Не знаю, чи він відкритий, закритий, зачинений. Виконання кузова універсал. Рено Колеос. Серйозний кросовер від Рено. По інформації, 2009 рік, 11550. Якщо ви в кінці бачите 50-ку, то потрібно розуміти, що цей автомобіль торгуватися буде небагато. 4х4, 2,0 дизель. Коробка-автомат. Я спеціально підійшов, друзі, щоб ближче побачити. Так, по шинах. Ну, шини, звичайно, під заміну. Все решта, бачимо, по комплектації є безключовий доступ. О, навіть автомобіль відкритий. Шкіряний салон. Присутня панорама. В комплектації цей автомобіль приємно. Оп, бачите, які кишеньки є. Як заморочився виробник, щоб зробити щось цікаве. Йдемо далі. Наступний бачимо Passat. Часто люди називають Passat B7, але це не Passat B7, це американський Passat. Абревіатура у нього інша. Напишіть в коментарях, хто пам'ятає, яка саме. 14 рік, 14900. 2,0 дизель, автомат. До речі, з цими пасатами все дуже цікаво. Якщо дизель, то там коробка стоїть ДСГ. Так. Якщо це бензин, там стоїть звичайний гідротрансформатор, що, в принципі, є досить таки відомо надійні коробки. Давайте можна так і сказати. Виконання кузова седан, як звичайно, в Америці. Бачите, в Штатах насправді не зайшли. Не зайшли автомобілі в універсалах, все в седанах. Ну, взагалі там все по-іншому, тому треба це розуміти. А ну, якщо відчинено, можемо заглянути. Ну, в салоні все цікавенько. Руль бачимо перешитий. А тут все норм. Дверна карта. Бачимо, покупці підійшли. Ну що, друзі, серйозний кросовер. До речі, я взагалі полюбляю великі кросовери. І на чому? Тому що сідаєш в автомобіль, відчуття, що ти їдеш в комфортному танку. Але бачу, вже по ціннику вже нічого немає, тому ми йдемо далі. Мабуть, цей автомобіль під завдатком або вже й проданий. Бачите, друзі, нам вже попадається одна
команда, яка шукає автомобілі, от поруч стоять. Ще люди також дивляться, тому, в принципі, ринок працює, ринок живий. Єдине, що, на чому я вже наголошую не в першому відео, це те, що, на жаль, подорожчало розмитнення. Тільки подорожчало це не формулою в відсотках, та, як стандартно. Можна, хлопці, заглянути? От, а власне подорожчало оцінка розмитнення. Тобто, ви самі її розмитнювали? Ваша? Ви не ваша? Я зрозумів. Так, наступний бюджетний автомобіль без ціни. Добрий день вам. Без ціни продається автомобіль. Пізнаю продавців, які стоять, продають авто. Так, ми йдемо далі. Електричний Гольф, 15-й рік, 12500. Максим продає, заявлений пробіг 112 тисяч. Шини досить виглядає цікавенько, ще є протектор візуально. Автомобіль, бачу, не готовився, продається так, як є. Відчинено. Є хтось, можна? Шкіряний салон завжди точно позитивно, тому що це так, як ремонт, як я завжди кажу, ремонт в хаті. Дорожчий ремонт, гарніше виглядає. Так, йдемо далі. 16 рік, 14200, Kia Optima. Телефон є, 86 тисяч, заявлений пробіг, автомобіль пригнаний із США. Можна? Так, дають нам добро глянути в салон, давайте глянемо. В салоні все охайно і чистенько. Біль готовий, чистенький, готовий, як кажуть, до переходити до наступного власника. А ми йдемо до далі. У нас категорія чобітки від Citroen. Можливо. Так, телефон в кадрі 1,6, 92 кВт. А пробіг, що у вас такий маленький пробіг? Тому машина салону, я так їжджу. Так. Це дійсно у вас пробіг 78 тисяч кілометрів, так? Клас, ну супер. І то ви перший власник, я так розумію, так? Все прийнято, дякую вам за інформацію. Друзі, якщо цікавлять, у вас такі автомобілі... Прошу? Та, то інформацію подаємо, щоб легше вам продати було. Нічого, все нормально. Каже, продавець в бардак. Бардак то не проблема, основне, щоб машина була здорова. Все решта можна помити. Так, поруч стоїть, друзі, пишіть, хто впізнає, що за автомобіль. Ну, бачимо, з пошкодженнями невеличкими. 2008 рік, бюджетна категорія, 3500. Ну, тут же можна і, хто вгадував, то вже можна і почитати. 1,6, бензин, газ, 290 заявленого пробігу. Капот на покраску, ну, одним словом, потрібно заднє крило також. Потрібно трішки вкладати в автомобіль. Ну, нічого. Так, Volvo V50, а ваша? А це S40. S40, бачу. Бачите, так воно мені... Скажіть, будь ласка, то ви самі її розмитнювали, чи вже тут брали готово? Ні, вже брав розмитнювали. Я можна сказати, перше власне відповідь. І скільки часу ви їздите? 4 роки. І що про машину скажете? Що міняло, якісь моменти, може, були? Що міняло? Масла, фільтра, ролики. Що там? У ходові якісь речі були, якісь стулки стабілізаторів? В передні стойки. Стійки стабілізаторів чи саме стойки? Стійки стабілізаторів. Одним словом, машиною задоволені, але вирішили передати вже, в наступні руки, так? Так, вже вистачає, поїздив. Я зрозумів. Що наступне? Ще не знаю. Дивлюся на ф'южини. А далі
А далі якось буде. Ну, Fusion буде вже такий солідний, то вже бізнес-клас. Так, вже шукаю щось таке. Приглядаюся, так виставив свій. Там є ще гібриди. Дивилися варіанти гібридів? Трошки грошей нема. Я вас почув. Добре, показую інформацію телефону, друзі. Продається ось такий автомобіль, якщо когось цікавить. Тільки що ви почули про цей автомобіль. Ну, я бачу, тут треба буде єдине, що робити, це замінити ще лобове, правда, по факту? А ви його не засверлювали, чи то так відразу вона пішла далеко? Лобове, то недавно, я не знаю, що. Ставив біля магазину, вийшов на тріщину, не знаю, через що. Ну, лобове – це розхідник, це нічого не зробиш, та тут. Це всі вікна тут рідні, то я брав, так. Я зрозумів. Так, а шини ще якісь додаєте? Я маю зимові, ще один сезон поїздять. Ага. Літні, зимові, салончик. Цікавий дизайн, завжди ззаду дивився на Volvo, цікавий у них дизайн, правда? З тими фарами мають своє. Добре, вам гарних продаж. Так, друзі, ми йдемо далі. Меган. Трієчка, але дуже цікавий, в цікавому кузові. 2009 року, 6300, дизель, 1.5, тут все класично, правильно, так як і треба. Але по кузову дивіться, оп, ось так воно виглядає. Називається купе. Кузов купе. Є продавці хтось? Хлопці, можна? Ваш автомобіль, щось розкажете, два слова? То ви його... Ну, власне, більше 2 років. Купляв, в принципі, після того, як купив, нічого не робив, тільки ходову зремонтував і кондиціонер. Так все працює, все нормально, так нічого і не робив. Є... Там видно, що бампер справа, що потрібно зробити, і задній, не в ідеальному стані. Як на свій рік, в принципі. А скільки ви вже кілометрів наїздили взагалі? Трошки поїздили на ньому, чи не було потреби такої? Я десь більше 20 наїздив. Я купив ковід, потім війна, особливо дуже не їздив. Так по Україні чуть покатався. Що наступне? Що хочу наступне? Жінці потрібно на автоматі, бо на ручці не може їздити. Все-таки будете міняти щось на автоматі, але щось таке цікаве також, так? Все, вам гарних продаж. Майте здоров'я. Друзі, ми рухаємось далі. Що у нас наступне? Mazda 5-рочка. До речі, автомобілі, яких чомусь є мало на ринку, але вони є. Категорія мінівен. І давайте по інформації. 10-й рік. Перепрошую, 15-й рік, 10900. Очі читають, не те, що треба нам. Так, бензин 2,5, 80 тисяч кілометрів. Досить гарненький пробіг. Добрий день, салончик можна вас заглянути? Угу. Машинка їздить, щось складати потрібно в машину? Нічого не потрібно, так? По ходовій нічого не стукає? Я її, точніше, то є зятя машина, зять за кордоном, поїхав. Вона з 15-го, все, вона 80 тисяч пробігла. Наскільки я розумію, коли він її брав, він сам автомеханік, то тут от чуть-чуть підмальована та дверка і задня була поцарапана, більше вона не бита. Я зрозумів, добре, прийнята інформація. Друзі, ось такий автомобіль, тікаємо, рухаємось вперед. Поруч. У нас ще в цьому ряді є декілька автомобілів. Ми прийшли, в принципі, на завершення. Citroen у нас в кадрі. C3. Маленький автомобільчик, який для міста точно добре. І по інформації. 2008 рік. 3650. 1.4. Бензин. Механіка. В салон можна вас заглянути? Добрий день. Так, в салоні все культурненько, все, як кажуть, готовенько, сміло можна розглядати. Все, вам гарного дня. Йдемо далі. Йдемо, рухаємося. І в цьому ряді, друзі, у нас останній автомобіль. Мабуть, будемо і завершувати, бо по часу, як завжди, все має свій початок, свій кінець. Автомобілів багато. На жаль, усі автомобілі не вдається показати, але якусь частинку є можливість, тому показуємо. 18 рік, 21500. Kia Sorento, бензин, автомат. 3,3. Автомобіль, до речі, пригнаний із США. Так, бачимо, на дальньому плані відбувається огляд автомобіля. Можливо, сьогодні новий власник
поїде на новому автомобілі. Ну, новому, звичайно, це все розуміємо, так? Давайте трішки на завершення пройдемося по ринку. І два слова також хочу наголосити, друзі, хто в нас вперше завітав на наш канал, обов'язково потрібно підписатись і активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Хто в пошуках автомобіля, не забувайте, що потрібно відкривати Car Vertical і дивитися історію автомобіля. Про фізичні перевірки взагалі не обговорюється. Тому усім успіхів, бережемося. З вами був Роман Свідошак. Слава Україні, слава ЗСУ, друзі. Перемога близько.